2023 року Україна має вагомі політичні досягнення і на міжнародній арені. Про це, зокрема, розповів спікер Верховної Ради України Руслан Стефанчук. Незадовго до Нового року ми зустрілися, аби обговорити підсумки 23-го. Не оминули увагою і резонансний законопроєкт щодо нових правил мобілізації, поданий до парламенту 25 грудня. Пропонуємо вашій увазі інтерв'ю зі спікером. Пане спікере, я вам дуже дякую за те, що погодилися на розмову. Завершується другий воєнний рік, календарний, звісно, але на другий рік війни, а другий воєнний. Наскільки складно працювати зараз? Які протягом цього 23-го року переважали законопроекти, от на вашу пам'ять? Євроінтеграційні, військові, що, чого було більше? Ну, ви самі підкреслили, що оскільки цей рік основного в собі дві основних події – це, звичайно, на жаль, продовження воєнного стану і, на щастя, продовження нашого європейського поступу. Та якраз це були дві превалюючих теми, тому що переважною мірою ми якраз працювали над законопроектами, які допомагали перевести економіку України на рейки війни, які давали можливість по тих чи інших питаннях отримувати необхідне законодавче забезпечення для діяльності наших Збройних сил України, для сил оборони. А також ми робили все для того, щоб і соціальна складова, це і питання бюджету, і питання виплат от нашим героям, а на превеликий жаль, сім'ям загиблих вони здійснювалися в належному плані. Ну і другий блок, звичайно, це наша євроінтеграційна робота. Ви знаєте, що, як ми і обіцяли, парламент виконав всі необхідні вимоги, які ставились до нас з боку Європейського Союзу. І це було ознаменовано рішенням Європейської Ради. І Україна отримала таке бажане, складно, але отримала таке бажане для України рішення і відкрили з нами перемовини про повноцінне членство. Наскільки нових завдань поставлять ці перемовини перед парламентом? Чи потрібно ще виконувати якісь умови? Чи потрібно синхронізувати законодавство з європейським? Які взагалі задачі в цьому контексті стоять? Взагалі ми стали вже на фінішну пряму, тому що рішення про відкриття перемовин – це рішення, яке, я завжди говорю, в декілька разів сильніше, ніж рішення про статус кандидата. Тому що це вже чітка фінішна пряма, де ти чітко бачиш, що тобі дають завдання по 35 розділах, і ти повинен привести своє законодавство до так званого acquis communautaire, це законодавство Європейського Союзу. Дуже багато чого ми вже зробили. Ми очікуємо цю рамку, що нам потрібно ще зробити. По 35 розділах вони будуть згруповані в 6 блоків, і по цих блоках ми будемо виконувати завдання. Там дуже багато питань. І питання пов'язані з верховенством права, і питання пов'язані з нашим ринком, тому що це інтеграція в ринок Європейського Союзу. І питання пов'язані з податковою системою, питання пов'язані з митною системою, питання пов'язані з відповідністю медичного законодавства, соціального законодавства. Це величезний пласт, але що радує, і особливо хочу підкреслити, що дуже багато чого ми вже зробили. Щодо законопроекту щодо мобілізації, чи нас вже засуджують партнери, чи взагалі про це ще невідомо? Ну, а враховуючи те, що законопроект тільки надійшов, він зараз дуже ретельно вивчається фракціями, дуже ретельно вивчається в комітеті. Звісно, будуть і дискусії, тому що деякі питання вже, ви бачите, викликають певний дискусії в суспільстві, але ми повинні для себе чітко зрозуміти одну річ, що війну може виграти тільки єдність українців. Не можуть бути громадяни України, які глибоко переживають за майбутнє України, потягуючи там каву у Відні. І врешті-решт ми повинні зрозуміти, так, це жорсткі заходи, але, ну, повірте мені, що роликами з псом-патроном цю війну виграти неможливо. Тому треба, реально повинна бути чітка, збалансована, правильна політика державна, яка буде стосуватися того, як забезпечити перемогу у цій війні, як відстояти свою незалежність, як відстояти свою державність. І тому для парламента це є пріоритетом. Але, звичайно, ми будемо прислуховуватись до тієї позиції, яку нам заявили військовий генеральний штаб, Міністерство оборони, Кабінет міністрів. Тому ми будемо в дискусії, але ми будемо дуже прислухатися до потреб української армії. На ваш погляд, коли може законопроект стати законом, ну, приблизний
Я не скажу, що прогноз, але просто... Дивіться, все виписано в регламенті. Ми отримали його 25-12, не раніше, чим через 14 днів його може взяти до розгляду Комітет Верховної Ради України. Тому ми очікуємо, тому що впродовж цього періоду можуть бути подані ще альтернативні законопроекти. Після цього комітет вивчає, як тільки комітет вивчає, він виносить його в залу. І я думаю, що цьому будуть передувати великі дискусії, в першу чергу, на рівні комітету. Я дуже хочу, щоб ці дискусії були професійними, не політичними, не популістичними, а професійними. Це дуже важливо, що ми повинні зрозуміти, що перед Україною, мабуть, самий складний виклик за новітню її історію. Я дуже би хотів, щоб ми всі дуже добре пам'ятали свою історію. Тому що такі ж проблеми були 100 років тому. 18-19 рік ми дуже добре пам'ятаємо, як прийшло в Україні, коли ми трималися рік, а далі пішли чвари, пішов розбрат, і ми втратили державність. Я дуже не хочу, щоб це сталося цього разу. Якщо у нас не буде мудрості, ми можемо втратити країну. З приводу мудрості і з приводу популізму, про який ви згадали у Верховній Раді, справа в тім, що незадовго до Різдва якраз був такий випадок з законопроєктом про медичний канабіс, коли одна з політичних фракцій, вона просто заблокувала підписання. І це показує якби більше, трошки більшу картину про те, що насправді, попри те, що депутати голосують і важливі закони з'являються і приймаються, час від часу депутати, вони, що називається, пазять своє. То наскільки важко з цим працювати? Ну, ви знаєте, ми повинні, в принципі, визнати одну просту, але чесну річ, що парламент – це політичний організм. Безумовно. І політика нікуди не дінеться, як би хто кому не обіцяв. Це право цієї фракції, вона заблокувала, але я думаю, що на найближчому засіданні ми знімемо цю блокуючу постанову, і законопроект буде підписаний, тому що він проголосований в Раді, і тому що я глибоко переконаний, це дуже правильне рішення. Тому що цього дуже потребують особи, особливо які повертаються з війни, для того, щоб підтримати їх у цьому напрямку. Але це політичні процеси, ми до цього ставимося з розумінням. Якщо говорити про невдачі цього парламентського року, то що би ви до них віднесли? Ви знаєте, я думаю, що, мабуть, це загальна українська невдача, що нам ще не вдалося завершити війну. Тому що якраз, я думаю, що це відчувається всі. Робота будь-якого органу, не обов'язково державного, вона дуже зазнала втрат в зв'язку з цією війною. Це і певні психологічні виснаження, і якісь речі, пов'язані з незадоволенням, це все накопичується, люди шукають винного у цьому. Але ми не повинні забувати одну річ, що винною у цьому є тільки Російська Федерація і її президент Володимир Путін. Якщо тільки буде розбрат, цим неодмінно скористається ворог. І це буде шлях наш до поразки. Моя улюблена тема – міжпарламентське співробітництво. Верховна Рада багато зробила протягом цього року для цього. А що саме? Які візити вам запам'яталися? Які результати, головне, вони принесли? Я почну з того, що я би виокремив сім найважливіших результатів, які, мені здається, вдалося нам. Перше питання – це нам вдалося всім разом утримати другий рік поспіль міжнародну коаліцію навколо України. Політично. Це дуже важливо, тому що два роки підряд утримувати міжнародну увагу навколо України, коли є інші виклики, зокрема Ізраїль, зокрема там якісь заворушення пов'язані в Латинській Америці чи на Сході, це теж відволікання уваги. Друге, нам вдалося другий рік поспіль утримувати на високому рівні фінансову і військову підтримку України. Ми тільки нарощуємо її. Я просто хочу, щоб всі зрозуміли, що цьому передують дуже складні дипломатичні перемовини. Третє, що дуже важливо, це наш євроінтеграційний напрямок, про який ми говорили, і є результат. Я завжди успіхи суджу по результатах. Третій результат – це відкриття перемовин. Четвертий результат – це наше зближення діяльності з НАТО. Ви знаєте, що ми провели Вільнюсський саміт. Зараз ми дуже активно готуємося до саміту, пов'язаного з Вашингтоном, і з цим пов'язаний п'ятий оцей пункт – це наша робота зі Сполученими Штатами Америки. Крім цього, я вважаю, що дуже успішний цей рік був в частині політичної підтримки України. Це формула миру президента України Володимира Зеленського. Це питання, які пов'язані з Кримською платформою, яку ми проводили. Це те, що стосується сьогодення. І сьомий блок – це те, що стосується питань, пов'язаних з визнанням Голодомору.
нам вдалося за оцих два роки більш ніж вдвічі збільшити кількість парламентів. Від до 90-х роковин цієї страшної трагедії в Україні ми показали, що велика частина цивілізованого світу підтримує Україну. І ще одне питання тоді, в такому разі. Ну, ви мене вже вибачте, але я не можу не запитати знову про законопроект про мобілізацію. Зараз так, це просто у всіх на слуху. Один з пунктів пропонованих – це повернення чоловіків з-за кордону. Я думаю, що цей пункт якраз викликав найбільший резонанс. А наскільки це взагалі може, як би це сказати, наскільки це, ну, законно, незаконно? Дивіться, знову ж таки, я, оскільки був учасником дуже багатьох зустрічей на рівні ставки і так далі, то я чув, про що говорили військові. Це аргументи, з якими теж треба погодитися. Безумовно. Тому що у нас є обов'язок захищати вітчизну. Цей обов'язок чітко визначений в Конституції України. І цей обов'язок стосується кожного громадянина України. Не того громадянина, який залишився в Україні. Не того громадянина, який зараз на передовій, а кожного громадянина України. І я хочу, щоб ми просто відіслали себе, наприклад, до Ізраїлю. Ви пам'ятаєте, наскільки жорстко там питання було поставлено, що якщо ти не повертаєшся, ти взагалі можеш втратити громадянство Ізраїлю, тому що це обов'язок громадянина. Мені здається, що версія, яка запропонована урядом в цьому законопроекті, вона нам набагато м'якша, але особа, яка не виконує свій основний обов'язок, вона, ну, має отримати якусь реакцію з боку держави. Тому мені видається, знову ж таки, це початок дискусії. Це початок дискусії. Я дуже сподіваюся, що ми вийдемо на правильне рішення. Пане Руслане, я вам дуже дякую за розмову, дякую за ваш час і за вашу роботу, як я завжди говорю. Спасибі. І зичу усіляких там результатів і успіхів для всієї країни наступного року. Дякую, дуже дякую і нам всім, тому що, ще раз кажу, ми повинні всі підтримувати єдність, не ділитися на владу, народ, військових, тільки в єдності наш успіх і рецепт до перемоги. Дякую вам. Дякую. Слава Україні. Все добре. Героям слава.